Це алея слави на кладовищі Хмельницького мікрорайону Ракове. Над кожною могилою майорить український прапор. Саме тут спочивають герої – хмельничани, які загинули на Сході. Напередодні Дня захисника України на алеї слави священники відправили панахиду і освятили надгробки. Ольга Якушко – мати загиблого героя. Свого молодшого сина Анатолія вона втратила у листопаді 2015-го. Він був у самому пеклі війни, на першій лінії оборони. Загинув у Новоайдарівському районі через місяць після того, як отримав повістку. Він служив в Щелкине в Криму. Його пропонували, щоб він там залишився служити. Але він говорить, красивіше нашого міста немає. Я хочу додому. Ну, тут прийшла повістка і... И он пошел. Старший сын у меня тоже был там. Он говорит, как же, старший сын у меня был там на передовой, а как же я не пойду? Я же, говорит, не трус. Пам'ятник над могилою Анатолія Якушко та майже всіх інших героїв, які поховані на Алеї Слави, встановили за бюджетні кошти. Торік було виділено гроші на 12 надгробків. Вартість одного – близько 40 тисяч гривень. Згідно нашої програми, так, ми виділили кошти на встановлення безкоштовно пам'ятних плит, надгробків безкоштовно. І зараз проходить освячення їх. Поки що без надгробків на Алеї Слави залишаються ще три могили військових. Всього тут спочивають 22 хмельничан, ще троє поховані на інших кладовищах обласного центру. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.